Депутати Виноградівської районної ради зібралися на позачерговій 39-й сесії. Головним питанням порядку денного були зміни до районного бюджету. Боже, відповість керівника чесної служби, чому не реєструється юридичне зобов'язання. Бо я так розумію, що він не реєструється через те, що відсутній шостий додаток. Якщо зараз ми приймаємо рішення, затверджуємо перелік об'єктів згідно шостого додатку, то ця сфера запрацює, інакше ми просто заблокуємо весь напрямок і ми просто з зав'язаними руками не можемо здійснювати жодні видатки, жодні договори, тобто не можемо працювати по галузі. Обласне казначейство і обласне фінансове управління зміни нам довело буквально на днях. Ми прийняли рішення, що без цього переліку я не буду реєструвати зобов'язання. Ну, дотримуватися згідно чинного законодавства. Не порушувати закон. Видатки можуть бути здійснюватися з переліком затверджених об'єктів. Так. З переліком затверджених об'єктів. Да. Це мали тут бути представники районної державної адміністрації і пояснювати це депутатам представники районної державної адміністрації. Так от у статтю 71 згідно закону внесли зміни у перше речення частини 5, де після слів реставрації і реконструкції добавили капітальний ремонт. І то, що я на всіх сесіях виступаю і прошу від державної адміністрації, що дайте нам перелік об'єктів, які ми маємо профінансувати, так мене ніхто не слухає. Бо в нас вундеркінди в адміністрації сидять, розумієте, які навіть на сесії не приходять. Попри те, що проект районного бюджету був поданий на розгляд районної ради Виноградівської райдержадміністрацією, на сесію керівництво та начальник фінуправління РДА не з'явилися. Тож фінансовий документ депутати розглядали за їхньої відсутності, що, звісно, у присутніх викликало обурення. За їхніми словами, таку поведінку держслужбовців ніяк інакше, як саботажем життєдіяльності району, не назвеш. Подали бюджет, який не прийшли пояснити. Ви нам хоч щось зараз підорожі. Але нікого, ні навіть керівника адміністрації, ні заступника, нікого немає. Це що, саботаж? Причина відсутності голови адміністрації і підлеглих невідома, бо зараз відбувалося засідання техногенної комісії щодо коронавірусу. Воно вже завершилося. Я зв'язувався тільки що з головою адміністрації, що чи долучаться вони до роботи, але Василь Васильович повідомив, що можливо пізніше він і долучиться до роботи нашої сьогоднішньої сесії. Окрім того, зважаючи на введення карантину на всій території України, велику увагу депутати приділили питанню забезпечення районної лікарні необхідними медикаментами. Відтак, на закупівлю засобів захисту та ліків в районі депутати виділили 300 тисяч гривень. Також 250 тисяч гривень спрямували в районну лікарню на закупівлю комп'ютерів та оргтехніки. Акцентувати і направити всі вільні кошти, які тільки можна, на охорону здоров'я. Тому що не знаємо, що буде завтра. Хвощів, наскільки ми бачимо, відчуваємо, нема. В освіті зараз карантин на 3 неділі. Я думаю, що десь можна бити, якісь резерви робити. І нехай буде запас в охороні здоров'я. І зарплати у нас, які могли. І стан тепер в Україні з медициною не на такому рівні, як хотілося. Але бачите, йде реформа, можливо, щось покращиться. Завдяки цьому дають нам кадри і оснащення для цього відділення і обіцяють нам дати кошти повністю на ремонт цього відділення. Додатково районні обранці вирішили спрямувати 2 мільйони 500 тисяч гривень на покриття дефіциту по заробітній платі працівникам освіти. 100 тисяч гривень пропонується на програму райдержадміністрації «Інвестиційний імідж району», 290 тисяч на програму розвитку культури, 290 тисяч і... На завершення сесії проголосували за фінансування 50 мільйонів гривень на ремонт обласної дороги Теково-Новоселиця та виділення приміщення для екстреної медичної допомоги. Прикро, що адміністрацією було подано у лютому бюджет до районної ради на розгляд, а вже на сам розгляд вони не з'явилися, не доповіли по тих цифрах, які вони пропонують до прийняття, не інформували депутатів про те, на які цілі. Що саме буде оплачено тими коштами, які вони пропонують, це погано.
Це погано, бо зараз депутати, зараз районна рада прийняла рішення, воно буде оформлено і направлено до Виноградівської районної держадміністрації для його безпосереднього вже виконання.